Мої вітання на календарі понеділок, 25 березня. Розпочинаємо разом із вами новий інформаційний тиждень. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні мої колеги розкажуть вам про наступне. Сортування та переробка сміття. Наскільки це реально на Закарпатті? Здобутки та плани на майбутнє. Звіт головного лісівника краю. Освітній сад – майбутнє України. На Хущині висаджували дерева. Пошук нових облич. Державна прикордонна служба запрошує на роботу. Ціна на газ для населення в травні не підвищиться. Про це заявив президент в ефірі одного з телеканалів. Зберегти нинішній тариф, а може навіть і знизити ціну на кілька відсотків, дозволяє поточна ситуація на ринку, підкреслив Петро Порошенко. Ці дані глава держави отримав з оприлюдненої «Нафтогазом» інформації. Поточна ситуація дозволяє не підвищувати тариф. І я буду твердо стояти на позиції, що сьогоднішня цінова ситуація і прибутковість НАК «Нафтогаз» і підвищення ефективності, бо ми менше почали споживати газу. У квітні пенсіонери отримають другу частину одноразової доплати до пенсії у розмірі 1205 гривень. Про це заявила заступник голови правління Пенсійного фонду України Ірина Ковпашко. Вона зауважила, що одноразова доплата до пенсії в сумі 2410 гривень виплачується пенсіонерам, які отримають пенсії, призначені згідно із Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Мають повний страховий стаж та у яких розмір пенсії не перевищує 1669 гривень, що становить 40% від мінімальної заробітної плати. В ЄС нарахували понад 5 тисяч випадків, коли Росія брехала. Дезінформацію було зареєстровано з 2015 року спеціальною європейською групою боротьби з фальшивими прокремлівськими повідомленнями. Найбільше випадків, а це понад 2 тисячі, стосувалося України, 1200 – щодо США, а також Європейського Союзу – 700 випадків, з них понад 120 – на тему Польщі. Йдеться про звинувачення в агресивній поведінці щодо Сходу, про територіальні вимоги щодо України та мрії відновити імперію. Понад 400 випадків було присвячено НАТО та Сирії, трохи менше – міграції та приблизно 40 – виходу Великобританії з ЄС. Понад 265 тисяч виборців в Україні станом на 25 березня скористалися тимчасовою зміною місця голосування. Про це повідомляється на сайті Державного реєстру виборців. Водночас у Держреєстрі уточнюють, що найбільше таких виборців у місті Києві та Київській області. Разом з тим, місце голосування змінили 21 293 виборців із Донецької та 6761 виборець із Луганської областей. Нагадаю, що ЦВК 8 лютого завершила процес реєстрації на посаду глави держави. Усього було зареєстровано 44 кандидати. П'ятеро відмовилися від балотування. Свіжа передвиборча соціологія. За даними компанії КМІС, двійка лідерів визначилася остаточно. В другий тур проходить Володимир Зеленський та Петро Порошенко. За шоумена Зеленського, за даними соціологів, готові віддати свої голоси понад 32% українців. За чинного президента проголосують понад 17%. Третьою з різницею у понад 4% іде Юлія Тимошенко. Її прогнозують 12,5%. Опитування проводили з 14 по 22 березня, голоси рахували від кількості тих, хто остаточно визначився з вибором. І в продовження теми виборів Центральна виборча комісія зареєструвала ще 65 офіційних спостерігачів від міжнародних організацій під час чергових виборів президента України 31 березня. Відповідні рішення було ухвалено на засіданні сьогодні. Станом на 25 березня ЦВК зареєструвала 2020 офіційних спостерігачів від міжнародних організацій та іноземних держав. Щороку, за офіційними даними, українці продукують 11 мільйонів тонн сміття. Майже все сміття в Україні захоронюють на звалищах, а переробляють тільки 3%. На Закарпатті немає жодного сміттєпереробного заводу. В селі Дубрівка хотіли побудувати хоча б сміттєсортувальний. Але й цей проект залишився тільки в планах. Тему продовжить моя колега Ірина Грабко. На цей полігон твердих побутових відходів звозять сміття з усього Іршавського району. Гори відходів тут сьогодні сортують роми. На переробку йде не більше 5%, каже пан Анатолій. Є там у нас зараз на даний час 12 чоловік там робить. Це вони збирають сміття, переробляють, ну не переробляють, а сортують його. І як буде на машину, відправляють Мукачеву.
Таку кількість відходів можна і посортувати, і ще й мати з того користь, каже чоловік. Вважає, що сміттєсортувальний завод у Дубрівці просто необхідний. Звісно, добре було, якби був сміття, навіть хоча б сортировочний завод, щоб посортували сміття, його б так не було. А зараз воно все розкидано так непонятно. А то, якби було щось до кучі, було б набагато ліпше. Саме сміттєсортувальний завод в 2014 році тут планували збудувати словаки. В свій час під будівництво навіть вже виділили землю, адже ідея сподобалась і громаді. По ідеї мала бути там сортувальна станція, три касети для того, щоб, бо по ідеї має бути 92% відходів сортуватися і вивозитися сміттєзвалище. 6-7%, 8% мали би утилізуватися у такі касети. А саме важливе, що це перебрати, вибрати те, що стоїть якісь гроші, на це може підприємство дійсно заробляти, але потім те, що залишилось, потрібно це обов'язково утилізувати. Тобто для цього потрібно определене місце, тобто тут повинні бути вириті касети, тобто видержані всі норми санітарні та тому подобне. Тобто положена пленка, щоб не було загрози, скажімо так, для ґрунтових вод. Та таке будівництво залишилося лише в планах. Словацька фірма свої інвестиції в цей проект так і не вклала. Голова Іршавської райдержадміністрації додає, що на те є і політичне підґрунтя. Для інвестора, для серйозного інвестора, який готовий заходити з мільйонами євро, там, доларів, наприклад, на територію України, то для нього це не сильно хороший сигнал, що це воююча країна. Тобто вони дивляться, тобто ми, знаходясь тут, ми розуміємо, що у нас війни немає, як говориться, тобто у нас економіка мало-мальська, говориться, потихонечку, говориться, є какой-то оборот, и, в принципе, мы больше-меньше, скажем так, выкручиваемся, и есть позитивная динамика, то для инвестора, который не сильно там, как говорится, не живя здесь, то есть смотрит, он просто открывает сводки, открывает, как говорится, там, да, риски, которые, и ту ступеньку, на которой находится та или иная страна, то есть он смотрит эти рейтинги и смотрит, на каком мы находимся в списке, и, соответственно, его это пугает. За січень 2019 року українців стало менше на 30,5 тисяч осіб. Це суттєво перебільшує скорочення чисельності українських громадян у порівнянні із аналогічним періодом минулого року. Так, станом на 1 лютого чисельність наявного населення в Україні становить 42 мільйони 122 тисячі 657 осіб. Про це інформує Держстат. Окрім того, в Україні залишається суттєвим перевищення кількості померлих над кількістю новонароджених. На 100 померлих припадає 45 новонароджених. У Держстаті уточнили, що дані наведено без врахування тимчасово окупованої території Криму і міста Севастополя та частини тимчасово окупованих територій у Донецькій та Луганській областях. Також відомо, що впродовж 2018 року Росія надала громадянство 83 тисячам 81 українцеві. Посвідку на проживання там отримали 64 тисячі 861 українець. Та ще 77 тисячам 75 українцям надали дозволи на тимчасове проживання. Із 1 квітня 2019 року Міністерство охорони здоров'я припиняє фінансування лікування пацієнтів, які ще не уклали договір із сімейним лікарем. Проте це не означає, що можливості підписати декларацію більше не буде. Про це розповіла менеджер реанімаційного пакету реформ Світлана Бубенчикова. Вона зазначила, що громадяни, які не встигли раніше укласти договір, можуть без проблем зробити це пізніше. Після 1 квітня люди без проблем можуть обрати педіатра, терапевта і підписати декларацію. Єдине, що стосується більше лікарень, бо від цього залежить їхній бюджет. Із 1 квітня припиняється фінансування стандартної субвенції, яка була по червоних списках пацієнтів без декларацій. У Чинодієві в пожежі загинула жінка. Як поінформували в управлінні ДСНС Закарпатській області, до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання в приватному житловому будинку. Над ліквідацією працювали вогнеборці 17-ї та 18-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачева. О 20-й годині 54 хвилини пожежу було локалізовано. На 22-й годині 10 хвилин ліквідовано на площі 81 квадратний метр. Під час гасіння рятувальники виявили в одній з кімнат тіло жінки 1975 року народження. Причина та збитки наразі встановлюються.
На КПП «Малий Березний» у поляка забрали «Фіат» та 1083 пачки цигарок. Партію контрабанди чоловік від сьогодні на виїзд з України. У автівці було виявлено спеціально облаштований тайник. У паливному баку машини було виготовлено отвір, де й ховали сигарети. Більшість з них були безакцизних марок України. Сума оцінки конфіскату наразі встановлюється. Закарпатська поліція закликає громадян добровільно здати зброю. З 1 квітня до 30-го у області буде проходити місячник добровільної здачі зброї. Краяни, у яких є незареєстрована зброя, мають змогу здати її до відділку поліції, уникнувши при цьому кримінальної відповідальності. У подальшому зброю можна легалізувати, зареєструвавши на власне ім'я, або ж видати для її знищення. Охочим здати зброю слід звертатися до відділку поліції. Розпочато ремонт обласної дороги, яка з'єднує Великоберезнянський та Перечинський райони, Великий Березний, Чорноголова, Дубриничі. Зараз важка техніка вичищає кювети, після чого ремонтники візьмуться за відновлення дорожнього покриття. Тендерні процедури на ремонтні роботи були проведені ще минулого року. Джерело фінансування – дорожній фонд. Дорогу Великий Березний, Чорноголова, Дубриничі здали в експлуатацію ще в 1960 році. З тих пір дорожнє покриття не оновлювалося. Минулоріч на Закарпатті було зафіксовано 384 випадки незаконних рубок лісу. Про це днями повідомив керівник Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства Валерій Мурга. Загальна площа вирубок – 1536 кубічних метрів. Сума збитків становить 9186 гривень. Протягом 2018 року порушено 24 кримінальні справи проти лісопорушників. До посадових осіб Державної лісової охорони, якими було допущено порушення вимог лісового законодавства, протягом минулого року вжито заходи впливу, а саме до дисциплінарної відповідальності притягнуто 55 працівників Державної лісової охорони. В тому числі із займаних посад звільнено 6 працівників лісової охорони. Про здобутки та майбутні напрацювання днями звітував начальник лісової галузі Закарпаття Валерій Мурга. За його словами, у цьому році планується висадити кілька тисяч гектарів дерев та запровадити реалізацію продукції. Про це все далі в сюжеті моїх колег. Один з напрямків, який вже досить довго розвивають лісівники – це рекреація та туризм. За словами очільника галузі Валерія Мурги, за останні кілька років побудували близько 200 місць відпочинку, де туристи та місцеве населення можуть з комфортом насолодитися природою. 32 великі рекреаційні пункти побудовано сьогодні в Закарпатті, які можуть використовуватися місцевим населенням, які можуть використовуватися гостями, які приїжджають в Закарпаття, тому що вони абсолютно відкриті. Вони абсолютно відкриті за порядок, на тих місцях відповідають сугубо лісівники. Потроху працівники лісу переходять і до публічного користування лісових смаколиків, трав, ягід та грибів. Вже кілька років реалізовують мед. В цьому році планують реалізацію форелі. У Брусторянському, Перечинському, Довжанському та Великобичківському лісгоспах вже побудовані рибні господарства на черзі чай. Ми продумовуємо і вже йде обговорення про закупку обладнання, яке буде фасувати карпатський чай. Ми зараз бачимо, що багато хто цим займається і продають там на рівні Львівщини або Тернопільщини. Цей процес вже пішов, і ми б хотіли, щоб така ситуація була і в Закарпатті, тому що, ну, я рахую, самий екологічно чистий регіон, і ми, в принципі, зобов'язані тими речами займатися. Також пропонують під час створення туристичних маршрутів в лісі переймати хороший досвід з-за кордону. Щодо наших лісів, звісно, якщо поглянути десь далеко за кордон, то там облаштовані є спеціальні доріжки, спеціальні і для велосипедистів, і для прогулянок з дітьми, так, і якісь такі речі є, що можна легко зорієнтуватися в лісі, якби це все було у нас на Закарпатті. Я, в принципі, оптимістка. Я бачу, що багато хлопців і дівчат це роблять, от популяризують ці всі речі. Я думаю, що щось з цього таки вийде. Варто додати, вже стартувала акція «Майбутнє лісу у твоїх руках». Лісівники планують заліснити понад 2000 гектарів лісфонду Закарпаття. Це близько 4 мільйонів дерев. Жителі Ужгорода кажуть, це хороша ініціатива, до якої варто долучати школярів та дітей, щоб вчити їх поваги до природи. Ще були челенджі із посадки дерев. Тобто я дерево посадив, ось там, то беріть приклад, переймайте естафету і тому подібне. Власне, добре було, якби ужгородці знали, куди вони можуть прийти купити дерево і де його можна посадити, адже садити будь-де також не варіант на вихід. І якби до толок долучали максимум молоді і робили це вже із найменших дітей.
Тож всі, хто прагне долучатись до висадки деревцят, можуть звертатися або до обласного управління лісового господарства, або до місцевих лісгоспів. Саджанці та сіянці заздалегідь підготують для посадки самі ж лісівники. З приходом весни на Хуйщині продовжили акцію з озеленення під назвою «Освітній сад – майбутнє України». А започатковано її торік народним депутатом України Валерієм Лунченком та депутатом Закарпатської обласної ради Мирославом Білецьким. Загалом завдяки цій акції в районі з'явилося понад 7 сотень молодих японських вишень. Долучилася до благоустрою і моя колега Вікторія Василинець. Освітній сад – майбутнє України. Це акція з озеленення пришкільних та дошкільних територій Хуйського району, що була започаткована торік народним депутатом України Валерієм Лунченком та депутатом Закарпатської обласної ради Мирославом Білецьким. Ще минулому році ми з командою взяли собі за мету зробити таку акцію «Освітній сад – майбутнє України». І в цьому році ця акція знайшла продовження. Ми маємо на меті всі навчальні заклади нашого району висадити сакури. Село Березове стало 26-м по рахунку населеним пунктом, де у рамках акції висадили саджанці сакури. А передував цьому майстер-клас з висадки від обранців. Самого нижнього коріння, який є, називається коренева шийка, вище не можна, тому що якщо вище, то воно вже згниє, воно не може дихати, і добре його треба утрамбувати, облити водою. Корінці всі вони облипають глину, вони мають воздуху, тоді до дерева точно прийметься. До слова, загалом на Хущині з'явилося понад 7 сотень молодих японських вишень. Вони прикрасили чи не кожне подвір'я, школи та дитсадка. Для нас важливим було саме залучити молодь до цієї акції з тим, щоб донести думку і активізувати молодь до того, що все ж таки порядок, гармонія, краса і належний стан наших домівок, у даному випадку нашого краю, залежить виключно від нас, від нашої спільної, командної, згуртованої роботи. На моє переконання, акція вдалася. Так, озеленення – одна із складових покращення благоустрою територій. А це не лише наведення ладу по периметру та приваблива архітектурна композиція. Зелені насадження, ще й кисень та формування мікроклімату навколо, що таки найважливіше, вважають ініціатори так званої зеленої акції. Це розуміють і діти, тому охоче долучаються. Я долучився до акції озеленення, тому що чим більше дерев, то тоді більше кисню. Дерева роблять навколишнє середовище чистішим. У нас у школі дуже буде багато красивих дерев, буде гарний вид, буде гарні навіть фотки будуть з сакурами, як вони будуть цвісти весною. Власне, учні Березівської ЗОШ разом зі своїми педагогами стали активними учасниками даної акції. Дуже приємно, що така акція існує у нас у районі, і дійшла черга і до села Березове. Ми мріяли про посадку декоративних дерев і такі гарні, як японська вишня. Я думаю, прикрасять нашу скромну будівлю, і ми вдячні Валерію Лунченку за такий подарунок. Квіточе Закарпаття має відповідати своїй назві, переконані організатори акції. І в цьому вони активно допомагатимуть. Так, наступною зупинкою з озеленення стане Тячівщина та Іршавщина. У рамках фестивалю «Історія.UA» у малій залі Закарпатської ОДА пройшов семінар для вчителів та бібліотекарів. Співробітники Українського інституту національної пам'яті розповіли освітянам, як говорити з молоддю про минуле. Приділили увагу і патріотичному вихованню. Не в минулий захід і наші журналісти. Про обмін досвідом розкаже Ірина Ковальчук. Без брому і нафталіну. Як говорити з молоддю про минуле, така тема зібрала на семінар у Малому залі Закарпатської ОДА науковців та освітян. Співробітники Українського інституту національної пам'яті розповіли вчителям та бібліотекарям, як зробити уроки історії зрозумілими та цікавими. Діти не читають, перестали читати. Значить, зараз дітей треба якимось чином заставити, засвоювати інформацію. Не лише так, як ми звикли, я звик, так, що читаємо підручник. Проблема в тому, що і підручники дуже-дуже, принаймні ті, що я ними користуюся на уроках історії, вони складені не для школи. Це спотворені монографії, а не підручники. Тому що для дітей дозування матеріалу має бути компактним, конкретним, чітким, щоб дитина могла запам'ятати обсяг інформації. Ми будемо там застосовувати такі ігрові моменти. Мені подобається така робота інституту, і я вважаю, що це доцільно. Добре би було, якби централізовано надсилали через міністерство, через обласні освітні, так би мовити, департаменти. І ігри, зокрема, цікаві з історії, і різні друковані матеріали. Вони
адаптовано саме до наших сучасних потреб. Захід організували у рамках фестивалю «Історія.UA», наскрізною темою якого є історія Закарпаття та 80-річчя Карпатської України. Тому окрему увагу на семінарі приділили патріотичні складові навчально-виховного процесу у школах. Як вчитель для себе дуже багато почерпнула. Питання на державному рівні про національно-патріотичне виховання і скільки величезна об'ємна така інформація і, можливо, навіть вчителю із таким великим стажем, да? Але мені було дуже приємно подивитися, послухати, побачити матеріали, які долучилися до цього фестивалю. Методисти Інституту національної пам'яті приїхали із цілим арсеналом власних розробок, які вже успішно застосовують на практиці в школах Києва, Запоріжжя та інших. Презентація ігор буде, презентація відеоуроків, презентація різних виставок, презентація якихось дуже цікавих розробок, уроків. Теж все це ми розповідаємо вчителям, а вони вже далі будуть брати це на озброєння. Не тільки розказали, а й показали. Учасникам семінару продемонстрували фільм про державоутворення України, забезпечили роздатковим матеріалом та обмінялися контактами для майбутньої співпраці. Вулицями Ужгорода пройшла хресна хода. Традиційно вона відбувається в третю неділю посту, але цього року день проведення заходу змінили. До ходи долучилися більше сотні вірян, серед яких є семінаристи та військовики. Також були там і мої колеги. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі. Хресна дорога щороку знаменує про наближення одного з найбільших церковних свят – Великодня. На цей раз у зв'язку з тим, що 31 березня вибори, в Ужгороді її провели на тиждень раніше, у другу неділю Великого посту. Більше того, цього року для греко-католиків вона особлива. Цьогоріч виповнюється 30 років, як церква вийшла з підпілля. Учить нас в такі нелегкі часи, які ми живемо, бути християнами, які дійсно належать до Господа. І навіть тоді, коли є дуже важко. Ця Ужгородська калварія цього року є дуже особлива, тому що 30 років тому тут вперше греко-католики почали служити службу Божу. Так як Пілат засудив невинно Христа. Страждання, браті і сестри, завжди починається тоді, коли хтось невинного засуджує невинним способом, ідучи містом з молитвою. І, можливо, будемо зустрічати людей, яким то не буде подобатися, яких буде щось на тебе говорити. Не засуджуй. Не засуджуй, ні. Пройти 14 зупинок, на кожній з яких зачитують по одній станції хресної ходи, приєдналися також вірники Римо-католицької та реформатської церков семінаристи. Господь наш милостивий, підніми нас з глибини, до тебе ми взиваємо. Поклади нас, Господь, на скелю, щоб ми устояли в вірі. Наповни наше серце мудрістю і благословенням. А скільки тут прихожан, взагалі важко підрахувати. Тут і люди старшого віку, і молодь, і вірники з маленькими дітками. Усі з молитвою крокують вулицями міста. Духовно така хода. Кожного дня думаю не тільки про матеріальні речі, десь колись треба про духовні подумати. Це обов'язок кожного християнина хоч раз у житті пройти по тій дорозі, який проходив наш Ісус Христос, віддати дань, щоб, по-перше, це йде як пропаганда нашої віри, щоб люди зрозуміли, що без Бога ми нічого не варті. Почувається, коли ти зараз сидиш і тішить твоє серце, що скільки народу, скільки людей, скільки вірників є і хоче показати іншим, яких тут немає, що пора навернутися, треба подумати про життя своє вічне. Це сила, віра моя. Ми вже привикли, не перший рік. Хресна дорога – це шлях, який пройшов Ісус. Тож нині, ідучи звичними маршрутами, знайомими вулицями, віряни показують свою віру та мають можливість задуматися над своїми земними гріхами. Молиться,
Державна прикордонна служба України шукає нові обличчя на профорієнтаційному заході «Ярмарок кар'єри», який проходив у селі Підвиноградово. Військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону ознайомили усіх бажаючих із професією. Які переваги, умови та гарантії для кандидатів, дізнаєтеся вже за мить. Побачити Україну з висоти пташиного польоту. Учень 10 класу під Виноградівської загальноосвітньої школи Ігор виявляє неабиякий інтерес до літаків. Вже зараз він визначається з вибором майбутньої професії. На соціальному профорієнтаційному заході «Ярмарок кар'єри» одразу звернув увагу на безпілотник, який представили військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Було інтересно просто малювати, тому що з військовою технікою було пов'язано, та інтересно було, як вони то все використовують для захисту України. Професія сама інтересна. Управляти самоліт через відстані, через пульт або через комп'ютер. Знайти себе і можливість застосувати свої здібності у майбутній професії намагається і інший учень під Виноградівської школи Стас. Він захоплюється електронікою, каже, що навіть може власноруч змайструвати невеличкий квадрокоптер. На ярмарку його дуже зацікавила прикордонна техніка і її можливості. Мене більш зацікавило конструкція самоліту, як він працює, як це передається з комп'ютера на самоліт. Для того, щоб усі бажаючі могли відчути себе у ролі прикордонника, військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону представили зразки сучасної техніки, яка використовується у повсякденній охороні державного кордону. Державна прикордонна служба – це правоохоронний орган спеціального призначення, який об'єднав в собі дуже багато різних професій. Прикордонники Мукачівського загону зазначають, що служба в прикордонному відомстві має багато переваг і може бути чудовим стартом. Ми пропонуємо, по-перше, це стабільність. Стабільний заробіток, постійний. Це постійне місце роботи, тобто служби. З тими, хто до нас звертається, ми заключаємо контракти, і воно служить на тих прикордонних підрозділах, на які ми призивали. Крім того, служба за контрактом забезпечує соцзахист у повному обсязі. Це забезпечення житлом або компенсація за піднайом житла. Це безкоштовне харчування під час несення служби. Це відпустка щорічна від 30 діб. Це відповідне зростання грошового забезпечення, яке зростає постійно в залежності від посад, від терміну служби та інше. Бажаючих познайомитися з професією прикордонника було чимало, але найбільше усіх вразив виступ чотирилапої захисниці кордону Альми. Після усього представленого і побаченого, дехто з відвідувачів серйоз задумався над тим, аби вступити до лав Державної прикордонної служби України. Я задумувався над тим, щоб піти в прикордонну службу. Водієм більше хочеться. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Виставка скульптур «Металеве рівнодення», зарплати лікарів, як змінилася оплата праці медиків. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та на сторінках в соціальних мережах. Бережіть себе і нехай все буде добре. Зустрінемося з вами вже завтра. Бувайте!